Привіт. Я знав, що ти прийдеш. Та не бреши. Я відчував. Як ти відчував? Серцем. Свистун. А чому ти мене ніколи не малюєш? Та хоч зараз, роздягайся. До речі, славетний Леонардо да Вінчі малював Мону Лізу одягнено. Я не Леонардо, але однієї усмішки для натхнення буде мало. У художника має бути гарно розвинена уява. Отож, моя уява й говорить, а що, як у Мони Лізи було троє грудей? У мене з грудьми все в порядку. Якби я малював з уяви, ти була б схожа на авіньйонських красунь Пікассо. На всіх трьох? На всіх трьох. Ну... Заради мистецтва. Ого. Що? Я не думав, що ти наважишся. Скажи, а ти закохуєшся у всіх, хто гуляється заради мистецтва? Ну, мені так просто знати. Навіщо? Для себе. Для себе? Угу. Я не кохав жодної оголеної манекениці. Але тебе я кохаю шалено. От базікало. А що буде, якщо я зніму ще щось? Кохатиму ще більше. Звідки ти знав, що я прийду? Алін, подивись мені в очі. Тільки не кажи, що ти... Ти так нічого й не зрозумів? Яка краса. Ну, це, звичайно, не обручка, але дуже гарний ланцюжок. Подобається? Ну, звісно, подобається. Поможи мені. Ну, як? Ти прекрасна. Мені ще ніхто не дарував таких подарунків. Дякую. А в мене буде якийсь подарунок? Ти чого? Ну, хоча б поцілунок. Ти що, здурів? Так. Дуже гарний ланцюжок. Думаєш, подарував, і тепер все можна. Аліна, зачекай, я вигадав для тебе псевдонім. В твоїй сестрі він же є білочка, а ти будеш лисичка. А Аліна просто лисичка. Що ти робиш?